Ця тема, на моє переконання, нині видно актуальна. Через те, що ми маємо, так би мовити, піднесення зацікавленості до нашої культурної спадщини загалом і до епічної, зокрема. Ось, і аби вдало і належним чином ідентифікувати ці явища, мусимо, так би мовити, знайти певну термінологію. Ось, ну і це питання лишається відкритим не лише у виключно наукових колах, ось, а люди часом, не фахівці в цій галузі, пропонують свої визначення, якраз котрі тут наведені в цій статті. Зокрема, часто чуємо таке поняття як кобзарське мистецтво. Ось, ну, на моє переконання, це недоцільно вживання такого терміну через те, що саме кобзарська традиція не повинна містити таку кількість мистецького, так би мовити, складу, так би мовити, ну, як орієнтуватись на це, базуватись на цьому. Можливо, штукарство. Я маю на увазі, тобто мистецтво – це коли ми отримуємо естетичну насолоду, правильно, переважно. От, тут речі, на моє переконання, мають бути інакші, домінувати. От, ну і тут все розписано, це можна ознайомитись, кожен, я просто, аби не займати багато часу. От. Так, таку термінологію вживають зазвичай академісти сучасні, котрі фінансуються українською державою. А вже ж, це також важливий момент, котрий мусимо зауважити. Ось. Ну, а коли ж ми зосередимось на наших, так би мовити, орієнтирах, то цікавим моментом є ідентифікація сучасних епічних співців. Це така тема досить дискутивна, яка піднімається, зокрема, науковцями. Якраз дехто каже, що зараз є виключно вторинна науково-доказова реконструкція. Ось, на мій погляд, це не так. Ну, в першу чергу, через те, що ми маємо своїх вчителів, ми знаємо, отримуємо науку від них. І так само є учні, котрі... Тобто це живий процес, звісно, є виключно реконструктори. Хто взяв ноти, записи, відтворив там епічний репертуар, от, але мусимо, ну, напевне, як ідентифікувати ці різні категорії. І підтвердженням цього є якраз інтерв'ю, здійснені Костем Черемським на одному з фестивалів «Кобзарська трійця». Це від незрячих співців. Це від Найоша Молнара і Олександра Тріуса. От, переглянувши їх, вони є в доступі в мережі, можемо побачити, що думки неоднозначні, так би мовити. І навіть ті, хто найближче мають стосунок до традиції, це саме незрячі, ідентифікують себе різним чином. Ось. Ну і така, так би мовити, момент такий, котрий тут описаний в цій статті, це щодо профанації та її наслідків, зокрема практичний аспект. Ну тут поле досить таке відкрите. От профанація, на жаль, це більшість того, що зараз займає нашого медіапростору. Ось, і цим, на жаль, займаються не виключно там якісь невігласи чи профани, але і так звані обізнані науковці, які мають професорські ступені і таке інше. От, і профанація різним чином. Це і завдяки друкованим матеріалам, підручникам, лекціям, котрі мусять, так би мовити, навчати студентів. Отак і практичне таке усне
знову ж таки, те, що називається кобзарським мистецтвом, або інші форми, ну, які тут ви можете конкретно знайомитися в статті. От, і ну, найтаким небезпечнішим виявом це, напевне, і прихована профанація. Тобто, коли людина має статус, скажімо, доктора наук, наприклад, з музикознавства, авторитетна, знана, має там монографії, публікації і таке інше, і займається такими прикрощами, я би сказав, то стороння людина, котра зацікавлена, на жаль, може ну, прийти, послухати і подумати, що воно так і насправді. От такі приклади такої роботи тут також наведені в посиланнях. От, це відеозаписи, які можна переглянути в мережі, в відкритому доступі. Ви можете ознайомитися. От, ну і така моя, так би мовити, ініціатива – це введення такого терміну, як культурний тероризм. Це на позначення цієї діяльності. Ось, тобто, зацитую. Культурний тероризм – здійснена диверсійна діяльність практичного спрямування в інтелектуальній сфері, зокрема культурній, котра зумовлює хибне уявлення щодо пропонованого явища, традиції феномену, дезорієнтує, відштовхує, пригнічує слухача на підсвідомому рівні, містить маніпулятивні складові, втілені більшою мірою у змісті, аніж у формі пропонованого зразку. Може бути реалізованим незалежно від усвідомлення транслятора, діяча, проте в жодному з варіантів значимість та її наслідки не применшуються. Тобто, цим терміном пропоную позначити таку діяльність, як публіцистичну, так і в усній формі, котра, на жаль, має місце нині. Тролінг. Просте слово ну, тролінг. Тролінг, тобто я маю на увазі саме не очевидну профанацію, котра є поверхневою. Тут це все описано. Коли ми бачимо, ну, абсолютно, може людина не підготовлена ідентифікувати таку діяльність. А от саме коли це, я маю на увазі така добре замаскована річ, от, і дуже важко збагнути ну, непідготовленій людині, що воно насправді. Це я пропоную називати якраз культурним тероризмом. Сподіваюся, цей термін увійде в застосунок. Треба дивити ширше. Є інформаційні психологічні операції. Де ці всі методи чітко відпрацьовані і вони назвуть? Ти не відкриваєш Америку ширшим терміном. Цим працюють, цим користуються. Так і називаємо. Інформаційно-психологічні операції. Це ширше набагато. Тероризм. Що таке тероризм? Це залякування, те чи інше. Це просто маніпуляція широкого штибу. Ну, наприклад, я просто збоку кажу. Ну, одним словом, тут є зразки наведені, їх можна переглянути і переконатись. А яка сторінка зразки? В посиланнях на літературу там є, ви можете побачити. А можна навести приклад, щоб розуміти? Ну, зараз в мене немає підготовленого зразка тут, але ви можете, цей збірник буде в мережі, в доступі, це скопіювати, подивитись, звичайно, це все. Творчість групи Пантелеймона, це щире. На жаль, не маю інформації щодо даної групи. От. Тобто, я говорю саме про нашу епічну співочу традицію, це мається на увазі кобзарсько-лірницька традиція. От. І саме про неї. На рівні виконавчої діяльності, чи на рівні дописів, критики? І того, я про це якраз говорив. Тобто, різні можуть бути, так би мовити, варіанти. От. Але, звичайно, найгірше це, коли це безпосередня ну, усна там, доповідь, чи співогра, так би мовити, котра люди приходять подивитись, дізнатись про свої, ну, минувщину свою, і вони бачать зовсім протилежне, от, але добре замаскований приход. Це якраз про це йдеться таким чином. Хотілося, щоб ілюстрації були так, в теорії зрозуміло, але... Ну,
сьогодні неділя, свято, не хочеться псувати людям настрій. Так що. Ви можете ознайомитись, я ж кажу, це все наведено в збірнику, просто регламент цього не дозволяє. Запитання, пропозиції. Запитання. Гаразд, дякую.